Шановні учасники зібрання, сьогодні в ці нелегкі для нашої країни часи ми зібралися, щоб відзначити щорічні державні свята – День державного прапора України та 24-ту річницю Дня Незалежності України. Нелегким видався 2015 рік для нашої держави. Це рік відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, боротьби за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Тож, перш ніж розпочати урочистості, прошу всіх присутніх вшанувати пам'ять загиблих борців за незалежність України у 20 столітті, учасників Революції Гідності, учасників бойових дій в зоні АТО, які загинули, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, хвилиною мовчання. Одним із найважливіших елементів процесу становлення державності будь-якої країни є визначення національної символіки як невід'ємної ознаки незалежності. Кожний народ, маючи свою історію, має і свої історичні святині – герб, прапор, гімн. 24 серпня 1991 року відбулося проголошення акта про незалежність України, і над будинком Верховної Ради піднявся синьо-жовтий прапор. 28 січня 1992 року Верховна Рада України затвердила державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг – синього і жовтого кольорів. Синій колір – це чисте небо, символ миру. Жовтий колір – це пшеничне поле, символ достатку. Згідно з указом президента України, від 23 серпня 2004 року в країні започатковано щорічне святкування – Дня Державного Прапора України. Український національно-державний прапор прийшов до серця нашого народу тернистими шляхами буття. Під час історичних звершень він став символом боротьби за національні і соціальні права. Серце кожного українця завмирає при підйомі національного прапора. У ньому втілені віковічні прагнення до миру, праця, краса та багатство рідної землі. Прапор – це одна з офіційних емблем держави, яка символізує її суверенітет. Кольори нашого державного прапора прикрашають усі загальнонаціональні свята, акції, молодіжні та музичні фестивалі. Він освячує змагання українських спортсменів на міжнародній арені. Він завжди буде життєтверним, як золотисте колосся України, як небосхил над нашою країною. Державний прапор є втіленням національної єдності, честі, гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Урочистий захід, присвячений Дню Державного Прапора України та 24-й річниці Незалежності України, оголошується відкритим. Урочисте підняття Державного Прапора України розпочати. Почесне право підняти Державний Прапор України на
Іштвану Шимоновичу, голові Барівської районної ради Шедер Олені Андріївні та міському голові Бабяк Золтану Адальбертовичу. Серця наповнювалися тільки гордістю за нашу державу, а наша добросовісна праця та виконання своїх громадських обов'язків буде надійною основою щасливого майбутнього. Від щирого серця зичу кожній родині щастя, добробуту та злагоди. Тож вітаю всіх з Днем Державного Прапора України та з Днем Незалежності України. Україна моя земля, Териконами і Карпатами, де тепло весняного рілля відчувала маленькими п'ятами. Ти молодша моя сестра, бо в цей день удвох народилися, і у хвилях славути Дніпра на щасливі літа охрестилися, і у хвилях славути Дніпра на щасливі літа охрестилися. День Незалежності – це свято моєї країни. День Незалежності святкує народ України. День Незалежності – це свято моєї країни. День Незалежності – це день майбуття України. День народження для людей, найсвітліше родинне свято, Незалежності світлий день, наша спільна щаслива дата. Ти молодша моя сестра, бо в цей день удвох народилися, і у хвилях славути Дніпра на щасливі літа охрестилися, і у хвилях славути Дніпра на щасливі літа охрестилися.
моєї країни. День незалежності святкує народ України. День незалежності – це свято моєї країни. Піснями твоїми пишаюсь, дні свята і мить грозову, сестрою тобі залишаюсь, ти молодша моя сестра. Бо в цей день удвох народилися, і в хвилях славути Дніпра. На щасливі літа охрестилися, і в хвилях славути Дніпра. На щасливі літа охрестилися. Дякую!